на ефірному годиннику 14:00. Ви дивитесь новини на 7-му каналі. В студії для вас працює Олександра Дементьєва. Вітаю. Співробітники Служби безпеки України викрили поліцейського, який вимагав хабарі в автоперевізників. Упіймали його на гарячому, коли коп отримав 40 тисяч гривень за незаконне транспортування спиртовмісної речовини. Слідство з'ясувало, що поліцейський вимагав гроші регулярно. Навіть встановив тариф – за одну тонну алкоголю брав 2 тисячі гривень. Слідчі підрахували, за місяць правоохоронець отримував хабарів на 100 тисяч гривень. 628 мешканців Одещини заразилися коронавірусом за останню добу. Загалом в Україні хворих побільшало на 11787 осіб. Це черговий коронавірусний рекорд. Усього від початку пандемії в Україні перехворіли на COVID-19 вже понад півмільйона людей. Зараз, як ніколи, дуже важливо виконання саме правил протиепідемічного захисту. Тому що це ж не просто цифри. За цими цифрами стоять реальні історії життя людей. Домогтися соціальної пенсії через втрату годувальника в Україні вкрай важко. Особливо складно доводиться колишнім вихованцям дитячих будинків. Також багато проблем соціального характеру мають люди з особливими фізичними потребами, яких в Україні приблизно 3 мільйони. Прожитковий мінімум повинен бути десь не менше 5-5,5 тисяч, а ви самі розумієте, якщо воно складає десь 2-2,200, то різницю самі розумієте. От. І скільки я не звертався, і бувший керівник нашої організації звертався до керівників, отримували тільки одну відповідь, що це питання вирішити не можна, треба вносити зміни в законодавство. І поки це вся інформація. Більше новин дивіться вже в наступному випуску о 16-й годині рівно.